Приватна укрісельна дорога раптово зупинилась, тож завдання рятувальників – безпечно спустити людей на землю. Такі відпрацювання працівники ДСНС проводять на Міжгірщині, в селі Пилипець. Вчимося знімати людей при зупинці крісельного підйомника. Є декілька способів зняття. По тросу добратися до потерпілого, вдіти на нього бермуд, тобто тріугольну косинку, і потім спустити вниз на вірьовці. Можна перекинути вірьовку через трос під жумари, тобто піднятися на спеціальних устройствах-жумарах і теж таким чином зняти потерпілого. У навчаннях взяли участь рятувальники Ужгородської пошуково-рятувальної групи, до якої входять підрозділи Ужгородського, Вишівського, Букачівського, Ішавського, Міжівського та Нижньоворізького пошуково-рятувальних відділень. Рятувальники радять, якщо така ситуація трапиться в реальному житті, ні в якому разі не панікувати, не стрибати на землю та не розкачувати крісло. Одні то певне спорядження, спусковий засіб, вісімка називається, самостраховки, жумари, жумари тут для підйому по закріпленій мотузці, вісімка для спуску по закріпленій мотузці. Середній час зняття потерпілого з підйомника – 15-20 хвилин. Такі заняття ми проводимо щорічно перед початком зимового сезону. В цьому році вже проведені такі заняття на гірськолижному курорті Драгобрат, там задіювалися підрозділи Рахівської групи у складі 4 відділень. Такі навчання, за словами працівників ДСНС, допомагають підвищити рівень боєготовності, а також дозволяють передати навички досвідчених рятувальників молодшим колегам. Як зняти людину, яка раптом застрягне на підйомнику, відтепер буде вміти й обслуговуючий персонал цієї кріселки. Працівники ДСНС не лише тренуються самі, а й вчать рятувати людей інших. Обслуговуючий персонал канатно-крісельної дороги також повинен уміти надавати першу допомогу потерпілим. У випадку аварійної зупинки обслуговуючий персонал повинен першими приступити до евакуації людей з крісельної дороги. На щастя, кажуть рятувальники, жодного випадку аварійної зупинки підйомника тут ще не траплялось. Однак бути готовими потрібно до будь-яких ситуацій. Тим часом туристам радять завжди бути обережними у горах. З початку року у нас було 169 пошуково-рятувальних робіт, при цьому врятовано 263 людей, 81 із них надавалася долікарська допомога. Це і травми, і заблукалі, і грибники, і туристи, ну, коротше, всі люди, які потрапляли на території області надзвичайні ситуації, пов'язані з активним відпочинком. Хоч надзвичайна ситуація в горах може трапитись у будь-яку пору року, однак найбільша небезпека чатує на мандрівників саме взимку. Тож працівники ДСНС радять перед походом в гори свій маршрут узгоджувати з рятувальниками.